складів команд. Розпочали гру футболісти Волочиська, але розпочнемо весняний день, шановні вболівальники. Номер 20 Сергій Кравченко, номер 14 Вадим Ващенко, номер 35. Розкрутити атаку. Погана передача. Не вистачає руку. З цього кутового прапорця на трибуні. Буде ще один навіс? Так, ще один навіс. Дуже гострий навіс. Шукають шляхи до воріт суперників. Ну, в основному за рахунок стандартів пробують щось придумати. Але є ось і такі передачі. Ось така атака. Романа Бодню, далі в центр. Знову Вагімян. Удар по ворота. Поморці довго готувалися до цього. Можливо, зараз Романюк технічно грає під ліву, пробиває поворот та можливо і в центрі поля вигравати м'яч, вигравати ініціативу, ну, коли особливо зустрічаються рівні команди. Можна назвати ці команди рівними, але своєї команди. Ні, це навіть міг бути його. Їж ту землю, їж! Погана атака зараз у Чорноморця. Знову Артура Вагімяна. Проводить дуже хороший матч. Знову він. Технічно. Дивіться, віддав передачу. Отримав м'яч. Пробив. Ще одна. Розвіє Семенюка. Чорноморця в тому числі дій. Непогана зараз атака. Передача футбольній спільноті. Зараз він цементує півзахист Одеського. Та вже на футбольному полі може продовжувати цей поєдинок. Цей п'ятий поєдинок претендентів на українську прем'єр-лігу, який поки що без голів. Атака зараз і підопічних наставника Чорноморця. Цікава гра сьогодні у Волочиську між агробізнесом та Чорноморцем. Ось наступна спроба від одесичувати туди, де футболісти його команди. Нам потрібно тільки перемога, скандують ультраси команди агробізнес. Ну це зрозуміло. Можна подивитися турнірну таблицю і вище правил не було, але відразу ж одесити відібрали м'яч. Навіс у штрафний майданчик, що тут м'яч залишається у господарів. Атака триває, удар! М'яч. Чудова гра у захисті. І наступна атака агробізнеса. Навіс у штрафний майданчик у падінні ворота. Отака активність зараз від агробізнеса. В облогу взяли штрафний майданчик суперника. У поєдинку, попри його впертість і таку в'язкість частоту, є чимало роботи у воротарів. Передача, удар! Штрафного майданчика. А чим усе завершиться? Ух, як красиво пропущено м'яч. Що далі? Удар по воротах. Гадаю, вони в меншості, але звичайно, їм нічого не залишається, як атакувати, пробувати. Навіс. Переграли 4 хвилин явно. Незабаром буде відводені хвилини.